Зміни до закону щодо свободи пересування та вільний вибір місць проживання не мають сенсу, якщо не буде контролю за дотриманням його вимог. А це можна забезпечити хіба що тотальними перевірками усіх, хто проживає в кожному конкретному приміщенні. Крім того, так можна ще й вивести з тіні ринок оренди квартир. Експерти кажуть, є ризик, що нові зміни можуть скасувати, як такі, що суперечать Конституції. Тож поки ще не визначено, яка структура за це відповідатиме. Скорее всего, это должны быть эти органы миграционной службы, но, возможно, в будущем обяжут работодателей требовать эту временную регистрацию. Соответственно, это работодатель будет уже контролировать всех, кто у него работает.